Тернівці День захисту дітей відзначили під вітрилами. Більше сотні моделей кораблів, підводних судів, парусників та яхт. Виставкові та колекційні – точні копії бойових та цивільних кораблів, підводні човни. Серед учасників і шестирічний Данило. Хлопчик майже рік відвідує гурток судномоделювання. Дуже подобається ходити на кружок, на судомодельний. Це що за корабль? Мечта. Під вітрилами Західного Донбасу. Під такою назвою вже вчетверте проходить регіональна виставка-конкурс моделей всіх типів судів, який об'єднує від малечих до старшого покоління судномоделістів. То, що тут є і діти, і є їх батьки, і є старше покоління судомоделістів, які, ну, у них просто з'явився такой, знаете, блеск в глазах, я это вижу с каждым годом, и их здесь, этих участников, этих спортсменов добавляется. Они имеют возможность вспомнить свою историю, свою молодость, поделиться, как это было в их времена, для того, чтобы показать новый технический уровень и новый класс. А от в міський фонтан запустили радіокеровані моделі суден. Серед учасників і пан Володимир. Чоловік працює шахтарем та вже 4 роки будує моделі радіокерованих човнів. Модель аероглісер. Или по-другому аэросани. Можно управлять как зимой, как летом на воде. Корпус клеился из подручных средств. Что было в гараже? Кнопка, индикатор зарядки. Загалом 126 судномоделістів цього року прийняли участь в четвертій регіональній виставці-конкурсі під вітрилами Західного Донбасу, яку започаткував Артур Мартовицький. Сьогоднішні улыбки на лицах наших дітей – це улыбки на лицах взрослих, їх родителей. Тому будемо продовжувати з надіждою на мир, на щасливе дитинство наших дітей і наших взрослих. Яскраві емоції, посмішки та нагороди отримали всі учасники конкурсу. Тепер попереду цілий рік, аби здивувати новими моделями судів вже наступного 2019 року.